Що стосується законопроекту про антикорупційний суд. Ось де боротьба з корупцією повинна бути. Ми дали їм зарплати антикорупціонерам, по 300 тисяч гривень у місяць отримують зарплати. Ходять у носках по 1000 гривень. Комплект на бійця спецпідрозділу НАБУ в 100 разів дорожчий, ніж комплект для бійця на фронті. І водночас ми бачимо корупційні схеми, коли десятки мільярдів гривень крадуть з бюджету, прилюдно. Хай відпрацюють спочатку ті зарплати, які отримали. І хай припинять корупційні схеми, які проводить нинішня влада. А не вони імітують боротьбу з корупцією, закрили справу проти Злочевського. Злочевський міністр екології в часи Януковича, зловживаючи, перебуваючи на посаді, зловживаючи своїми владними повноваженнями, на власній компанії отримав ліцензії, НАБУ і САП не побачили ніякої корупції, закрили справу на мільярди розкрадених доларів. І імітують боротьбу з корупцією, дивляться, на якій машині Ляшко їздить чи ще хтось їздить. Реальна боротьба з корупцією там, де мільярди крадуть. От що вони повинні робити. А не розказувати, що їм судів не вистачає. Насправді їм не вистачає волі. І закриття справи Злочевського – це дуже яскравий маркер і показник. Якщо вони не бачать корупції у тому, що діючий міністр на власній компанії виводить ліцензії на надра, так а де тоді корупція? Покажіть мені, якщо це не корупція. Коли 4G-частоти, які коштують 20 мільярдів, продають за 5 мільярдів, так а де тоді корупція? Тому ми вимагаємо від антикорупційних органів відпрацювати свої зарплати. Космічні зарплати, які вони отримують. Лікар, вчитель, робітник, селянин, малий бізнесмен, середній бізнес, щоб заробити 300 тисяч гривень, вони повинні горбатися зранку до вечора. Вони в місяць отримують космічні зарплати, антикорупціонери, і результату немає. Тому ми вимагаємо реальної боротьби з корупцією, а не імітації, якою вони сьогодні займаються.